Сегодня в преддверии праздника Единства народов Казахстана в рамках челленджа Улт Тахамдары мы приготовим украинское национальное блюдо голубцы. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. А й на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібро. Бірінді қазақ, бірінді дос, көрмесең істің бәрі бос, деп бірлікті насихаттап кеткен Абай хакімнің елін бірлік мерекесімен Автанчуктар отбасы атынан құттықтаймыз.